Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. У 9 людей з Монастириського району сьогодні лабораторно підтвердили коронавірус. Про це повідомив заступник керівника районного штабу боротьби з коронавірусом Павло Дронь. За його словами, там на сьогодні 67 осіб інфіковані COVID-19, 27 із них медики. 13 осіб лікують у Монастириській районній лікарні, 3 у Тернопільській лікарні швидкої допомоги, 5 у Тернопільській дитячій лікарні. Решта людей лікуються вдома. Павло Дронь розповів, що в Монастириській лікарні зараз не вистачає пробірок і шпателів, щоб взяти проби в контактних осіб для лабораторного підтвердження коронавірусу. Не вистачає пробірок і шпателів. Це найперша проблема, яка сьогодні є. Сьогодні вранці була відео нарада з обласним штабом. Я ставив це питання перед головою ОДА і начальник обласного управління охорони здоров'я. Повідомили, що вони там сьогодні дадуть якусь кількість пробірок, десь 50, може він казав. А надалі голова ОДА пообіцяв, що він цю проблему постарається вирішити впродовж 2-3 днів. Нагадаю, першою на Тернопільщині на коронавірус 12 березня захворіла медсестра з Монастирського району. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Заступник керівника районного штабу боротьби з коронавірусом Павло Дронь розповів, що спочатку в жінки діагностували грип типу А. Її госпіталізували до Монастирської райлікарні та лікували від грипу. Так, за словами Павла Дроня, могли заразитися медики цієї лікарні. Тест на коронавірус лабораторно провели після того, коли стан жінки погіршився. Підтвердили коронавірус 26 березня. В обласному лабораторному центрі про нові випадки коронавірусу поки що не повідомляють. Нагадаю, вчора COVID-19 лабораторно підтвердили в родини з Козови. Також перший випадок зафіксували в Бережанському районі. Про це розповіла завідувачка відділу обласного лабораторного центру Світлана Маціпура. 5 випадків позитивних – це були Козівський район. Це домашнє вогнище, повністю вся сім'я захворіла на COVID-19. Результати ми передаємо на лікувальну мережу, тобто або на сімейного лікаря, або лікувальний заклад, якщо вони знаходяться на стаціонарному лікуванні. Відповідно, уточнюється діагноз, хворих лікують. Ми продовжуємо працювати по домашньому вогнищу або за місцем роботи. Тобто збираємо контактних. 2 було на стаціонарному лікуванні, 3 осіб на самоізоляції. У місячної дитини з Шумщини COVID-19 не підтвердили. Вона одужала. Сьогодні її виписали з Тернопільської міської дитячої лікарні. Про це розповів директор медзакладу Андрій Артемович. За його словами, коронавірус вчора ввечері підтвердили в матері півторарічної дитини з села Лідихів Кременецького району. Вона разом із дитиною перебуває в реанімаційному відділенні лікарні. Стан ще 4 дітей з діагнозом COVID-19, які лікуються в цьому медзакладі, покращився. Дітям надають інтенсивну терапію та кисневу підтримку, але без апаратів штучної вентиляції легень, каже Андрій Артемович. У Тернопільській міській дитячій лікарні станом на 10-ту годину перебуває 7 пацієнтів з підтвердженим COVID-19. В інфекційному відділенні 11-річна дитина та її мати з Монастирського району, ще 2 дітей 13 та 14 років та їхня мати з Монастирського району. Стан усіх пацієнтів, які в нас є, стабілізований, позитивна динаміка. Наскільки я знаю, вони є задоволені тим лікуванням, яке відбувається. Місячна дитина, яка знаходилась у нас на лікуванні, одужала, виписана додому. Півторарічна дитина, динаміка позитивна. Практично лікування в реанімації закінчується, вона буде найближчим часом переведена у звичайне інфекційне відділення. За минулу добу не було ні у кого в дітей підтверджено COVID-19, підтверджено лише в одного із дорослих. На сьогодні ми маємо повне забезпечення ліків, маємо повне забезпечення всього захисного спорядження. Продовжується накопичення того, що нам буде необхідно, якби було пацієнтів більше. У разі потреби може бути розгорнуто до 200 ліжок для надання допомоги діткам хворим на COVID-19. Зазначив, півторарічної дитини з Кременецького району діагностували COVID-19 27 березня. Тоді її з пневмонією госпіталізували в інфекційне реанімаційне відділення міської дитячої лікарні. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, ймовірно, інфікував дитину її батько. Поліцейські з'ясували, що з Польщі повернувся брат батька, який проживає в іншому селі.
Батько дитини відвідував родича, але сам дядько не контактував з дитиною та після повернення за кордону нікуди з будинку не виходив. Наразі всі, хто проживає з дитиною вдома, на самоізоляції. Батько кримінальної відповідальності не нестиме, каже Сергій Крета. Трьох дітей із Монастириського району, які захворіли на COVID-19, госпіталізували 25 та 26 березня, розповіла головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 17 годину на коронавірус захворіли 803 313 людей в 179 країнах світу. Видужили 172 657 людей, померло 39 014 осіб. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Італії – 101 739 людей. Там видужили 14 620 осіб, померли 11 591 людина. В Україні 549 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 13 летальних, 8 пацієнтів одужали, повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Загалом, як розповів Віктор Ляшко, коронавірус лабораторно підтвердили в таких областях. По одному випадку у Закарпатській, Полтавській, Харківській та Херсонській, по два випадки у Луганській та Чернігівській, три випадки у Волинській та Хмельницькій, чотири у Кіровоградській, п'ять у Житомирській, по шість випадків у Донецькій та Львівській, дев'ять випадків у Дніпропетровській, десять у Сумській, одинадцять в Одеській, по 13 у Запорізькій і Рівненській, 36 у Вінницькій, 45 у Івано-Франківській, 50 у Черкаській, 52 в Київській, 78 у Тернопільській, 90 у Чернівецькій та 107 випадків у місті Київ. На Тернопільщині, за даними обласного лабораторного центру, коронавірус підтвердили в таких районах: 58 випадків у Монастириському, 9 у Заліщицькому, 5 у Кузівському, 2 в Кременецькому, 1 у Тернопільському, 1 в Бережанському та 2 випадки в місті Тернопіль. 30 відсмоктувачів рідини з легень для лікування пацієнтів з коронавірусом отримала Тернопільська лікарня швидкої допомоги. Їх для лікарні купили благодійники. Про це повідомив начальник міського відділу охорони здоров'я Василь Данчак. За його словами, також 5 таких апаратів передали з Баразькій районній лікарні. Це переносний медичний відсмоктувач. Апарат призначений для надання невідкладної допомоги пацієнтам, у легенях яких накопичується рідина, каже лікар-анестезіолог реанімаційного відділення Тернопільської лікарні швидкої допомоги Юрій Кусель. Зокрема, ті відсмоктувачі є доволі потужними і зручними в користуванні тільки через те, що вони знаходяться на коліщатках, вони мають дві ємності для секрету. Використовуються вони у всіх вікових групах пацієнтів і в обов'язковому порядку повинні бути біля кожного ліжка пацієнта, в залежності від того, скільки ліжок має відділення. Якщо це 30 ліжок, значить 30 відсмоктувачів біля кожного ліжка. Відсмоктувачі розмістять у реанімаційному та інфекційному відділеннях лікарні швидкої допомоги. Директор цього медзакладу Ярослав Чайківський розповів, яке ще обладнання потрібне для лікування хворих з діагнозом COVID-19 та яке в лікарні вже є. Крім апаратів штучної вентиляції, необхідно було, і ми вже на сьогоднішній день придбали, це переносний рентген-апарат, який стоїть в інфекційному відділенні, вже працює. Крім рентген-апарату, ще треба було нам кисневі концентратори, відсмоктувачі, ну і інше, там будемо казати, дрібніше медичне обладнання. За останній тиждень тернополяни, окрім відсмоктувачів, передали лікарні швидкої допомоги 5 апаратів штучної вентиляції легень. Ще один придбали за гроші з бюджету Тернопільської громади. Два були в лікарні. Загалом у лікарні тепер є 8 апаратів штучної вентиляції легень. Список медичного обладнання, яке потрібне лікарні, медики передають міській раді, каже міський голова Тернополя Сергій Надал. Перелік предметів захисту, перелік медикаментів, перелік обладнання дають безпосередньо головні лікарі, лікарі тих лікарень, які займаються лікуванням. Сьогодні ми передали для лікарень міста Тернополя відсмоктувачі, які призначили того, щоб витягувати з легень то, що є лишнє. Працювати з цим можуть спеціальні бригади анестезіологів. Відповідно, це обладнання ми придбали за кошти благодійників, оскільки купити його по перерахунку за бюджетні кошти ми не могли ніде, і постачальники відмовлялись продавати. 5 відсмоктувачів забрали медики з Баразької центральної районної лікарні, каже виконувач обов'язків директора цього медзакладу Валерій Суконник. За його словами, щоб відсмоктувачі передали до Збаража, захотіли благодійники. В основному десь так і захисні костюми, і це для персоналу захисту ніби поки що на цей час є. Якщо будуть поодинокі випадки, то, думаю, раду дамо. От, ну а як будуть тяжкі, складні, то там ще треба звичайну апаратуру. Хоча ми маємо два апарати штучної вентиляції легень, два апарати, які можна використовувати. У нас їх більше, але такі, які можна використовувати цим захворюванням, тільки два.
Надіємося ще одного отримати, ще монітори. От благодійники нам допомагають. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня та ситуацію з коронавірусом в області та Україні дивіться о 19-й годині.